Ми надзвичайно раді вітати вас в концертній залі Хмельницької обласної дирекції «Поділля-Центр». Адже в нашому житті незмінними є всього декілька речей. Це час і наш фестиваль, який саме сьогодні збирає нас вже в 25-те. Так, барвам Поділля 25 років! І давайте подякуємо цим талановитим хлопцям за прекрасний творчий початок сьогоднішнього заходу. Це квартет саксофоністів Хмельницького музичного училища імені Владислава Заремби. Їм спасибі! Дійсно, дуже важливо в тому потоці хвилювань нічого не забути, розповісти про все. І найголовніше, хвилювання не просто так. Хвилювання сьогоднішніх дизайнерів у тому, аби перемогти, аби стати на п'єдестал пошани, аби вже завтра їх імена говорилися в знаних колах. І, звісно, як і на кожному поважаючому себе фестивалі, є подарунки переможцям. Тож, багаторічною підтримкою і подарунком для гран-прі наш фестиваль забезпечує Хмельницька міська державна адміністрація та мерія нашого міста. І цей подарунок – швейна машина. Переможці в номінаціях також отримуватимуть свої призи. Це спеціалізоване швейне приладдя, манекени, праски і кравецькі ножиці. І, звісно ж, виникає одне логічне запитання. Хто ж оцінюватиме наших конкурсантів? Звичайно, журі. Але журі незвичайне, адже в минулому саме вони були конкурсантами, переможцями міжнародних і українських конкурсів дизайнерів одягу, учасники студентського будинку моделей різних років, викладачі і професійні дизайнери. Давайте познайомимося з ними і зустрінемо оплесками. Світлана Почаха-Ремішевська, автор студентського будинку моделей 2000-2005 років. Тетяна Додончук, автор СБМ 1995-98 років. Олена Мірошниченко, автор з 95 по 98 роки. Ось вони навіть поруч і сидять. Ірина Околіта, автор студентського будинку моделей з 2000 по 2005. Тарас Войтков, автор з 2002 по 2006 роки. Людмила Поворозник. Давайте їй поаплодуємо. Автор 2002-2006 років. Тетяна Гарматюк, автор СБМ 2000-2005 років. Тетяна Боднар, автор студентського будинку моделей 2007-2010 років. Валя Юзюк, автор з 2010 по 2015 роки. Олена Матвійчук, так само автор студентського будинку моделей 2000-2005 років. Маргарита Козак, 2000-2005 роки. Катерина Кукурудзяк-Колинчук, автор студентського будинку моделей 2004-2009 років. Мирослава Побережна, автор з 2012 по 2016 роки. Кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри декоративно-прикладного мистецтва Хмельницького національного університету Лариса Анатоліївна Корницька. Заслужений художник України, що багато років навчав студентів кафедри дизайну Хмельницького національного університету Олександр Іванович Гуменчук. Кандидат мистецтвознавства, професор кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Оксана Миколаївна Лагода. Кандидат наук, доцент кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету Олена Володимирівна Якимчук. Та член обласної спілки дизайнерів України Олександр Поворозник. Друзі, давайте поаплодуємо суддівській колегії. З ними познайомилися. Настав час познайомитися і нашим суддям, і нам з вами, шановні глядачі, з конкурсантами, їх доробками, їх талантами і надзвичайністю, яка сьогодні вируватиме на цій сцені. Відкриває конкурсний показ номінація «Молода надія».
вже стало традицією, що саме в ній розправляють свої творчі крила учні спеціалізованих відділень та коледжів, які навчають основам дизайну одягу молоду надію української фешн-індустрії. В відбірковому турі 23 колекції привезли до нас учні Харківського коледжу текстилю та дизайну, Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола, місто Тернопіль, Володимир-Волинського педагогічного коледжу імені Кримського та Хмельницької дитячої школи мистецтв. І сьогодні лише 11 колекцій у фіналі продовжать свою боротьбу за перемогу в номінації. Побажаємо авторам віри в себе, журі мудрих рішень, а глядачам яскравих вражень. І розпочинаємо! Першою колекцією нашої номінації є колекція під назвою «Слобожанське джерело». Автори – група студентів Харківського коледжу текстилю та дизайну. Колекція створена за мотивами українського народного костюму східних регіонів Слобідської України.
Це була колекція «Слобожанське джерело». Давайте ще раз поаплодуємо, подякуємо оплеском. І переходимо до наступної колекції. «Ружа». Автор – Станішевська Анна, Хмельницька дитяча школа мистецтв. Краса і мудрість нашого народу відображена в різних проявах народної творчості. Наші мелодійні пісні, благозвучні вірші, неперевершені танці. Але особливе місце займають неповторні писанки. Одним з її найдавніших символів є ружа, яка символізує красу, чутливість та пристрасть. Тож, дорогі друзі, колекція «Ружа». Ішла дівча лужками, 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 несла фартух з ружками, з ружками, з ружками. О, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти. Не питайся, чия я, чия я. Щастя і романтика, безумство і рок, містика та всесвітня популярність – все це супроводжувало життя Сальвадора Далі. Він був генієм, водночас провокативним і скандальним, аполітичним та революційним. Ми переходимо до колекції під номером 3. «Далекий, близький Далі». Автор Ярослава Ващук. Хмельниця, Хмельницька дитяча школа мистецтв.
Колекція «Далекий і близький» далі. А ми продовжуємо. І вашій увазі колекція «Шах і мат». Автор Дар'я Зінченко. Харківський коледж текстилю та дизайну. У створенні цієї колекції одягу застосовано поєднання геометричних фігур. І мат. Наступна колекція «Корида». Автор – група студентів Харківського коледжу текстилю та дизайну. Колекція створена за мотивами твору «Кармен» всесвітньо відомого Проспера Меріме. Thank you.
Ось така корида.